Ну і ми вже раді зустрічати в студії нашого гостя. Це художник Юрій Камишний, який нещодавно повернувся із Індії. І ми зараз поспілкуємося з ним про те, як він кілька разів пробував повернутися додому в Україну. Йому це не вдавалося. Нарешті він приїхав в Україну. Далі поспілкуємося про особливості самоізоляції вже вдома. Вітаю вас, не пане Юрію. Ворогу не побажаєш самоізоляції і взагалі цього. Так, давайте розпочнемо з того, що от карантин, так, він застав вас, ви були в Індії якраз, карантин оголосили також і в Індії. Як все відбувалося і, власне, чи одразу ви вирішили повернутися в Україну, щойно ввели карантин у Індії? Боже, хотілося б взагалі заздалегідь почати. Полетів в Індію, потім треба було злітати в Камбоджу. І можна було перенести на кінець поїздки, десь на березень. Але чогось мені от підказало, от скажіть, що не буває інтуїції. Я поїхав саме в січні і попав на саме китайський Новий рік, в епіцентр, де вони там, ну я не знаю, там дерев менше було, ніж китайці. Просто так, без маски з ними, так поруч, і приміщення маленьке, Анкорват, музеї. Але дякувати Богу вижив, повернувся до Індії, і тут воно і почалося. Так що якщо б я не потрапив до карантину Камбоджі, я б вже не побачив, мабуть, ніколи. Ну і взагалі, от хто мог очікувати, що отак і тут на вулицях будеш ходити в цій заразі. Ну, ви знаєте, між іншим, так, ви кажете, хто б очікував, так, ще рік тому, що десь ми по телевізору колись бачили китайців, так, ну, в Китаї час від часу були якісь обмежувальні карантинні заходи, в Україні це вперше, для нас спочатку був це шок, всі в масках, так, в Індії також всі в масках змушені були. Ну, і в Китаї всі теж, і от в літаку я вже летів, один Камишний без маски, я думаю, на що одягати, коли всі вам в масках. Не зробили зауваження? Ні, нічого, одна такі камбоджійка подарувала в літаку маска, десь мене ще так, як сувенір зберігала. Зберігається. Ось. Дійсно, хто мог очікувати? В цьому житті можна всього, мабуть, очікувати, чого тільки в світі не існує. Юрій, ну було кілька спроб повернутися в Україну. В чому були проблеми? Я так розумію, відмінили авіарейси, так? Ну, Зеленський раптово каже, за два дні не повернетесь, все, до побачення. Аваков каже, сидіть там, де сиділи. Якось так воно знущально виглядало. А як ти збережешся, коли фарби розкладені, полотна ще вологі? Якраз процесі. Ну, так, да, і до ближнього аеропорту 12 годин їхати, та ще й квитка треба було дістати. Так що це було неможливо, а потім повідміняли все. І потім ще поперекривали взагалі, вихід навіть з будинків, не можна було на вулиці виходити, прийшли, поставили печатку, а не те, щоб мріяти попасти до якогось аеропорту ближайшого, блокпости всюди, ну нібито за кордон. З одного штату попасти в інший, нібито там з Англії в Туреччину чи ще кудись. Дуже суворі заходи, ви ж по телебаченню бачили. Там не чекаються, там не так, як в Україні злочинці можуть. Не тільки там порушники якихось правил, а злочинці. Українці в Україні можуть розхожувати по вулицях. А там ти не маєш права навіть дихнути, якщо ти дихаєш так, як не треба. Ось, так, дуже було суворі там трішки закони. Лячно, дуже суворо, але це того варто. Ось, подивіться, і там як такий стереотип, що якщо ти іноземець, то ти, значить, можеш принести якусь інфекцію, до речі, так, між іншим коронавірусом. Від індусів такого не очікую. Мої улюблені, мої рідні, мої самі кращі в світі. І оце йдеш по вулиці, вони так виходять без маски, бо бачать тебе, вже одягають маску. Вже ти до себе приглядаєшся, ніби від тебе чимось там пахне не так. Ось, вже образливо. А потім вслід тобі ще кидають корона. Я вже там потім шуткував, you corona, my name is Yuri, you corona, no, corona там Бангалор. Він вже виправдовується, так, соромно стає, але якось воно дискримінаційне. І зараз прийшов до влади Моді, який поборов сім'ю Ганді, вона вже їм набридла, бо Ганді, там родичі, діти, онуки, ще хтось.
І просто зробили таку заміну на моді. А моді він такого більш націоналістичного спрямування. І якась там політика з'явилася така, що і з індусами, коли спілкуєшся з пересічними, вони так, що хворіють більш всього в Індії – це мусульмани, і помирають більш всього мусульмани. Хто там їх рахував, не знаю. Ось. І ось дві небезпеки, які заносили в Індію з огляду індусів коронавірусу, європейці і мусульмани. Ось. Так що нам діставалося. Я не розумів, коли їдеш там вже на лісопеді, коли послабили карантини, тобі вслід кидають, що корона якось... Той нарід, який я тут пропагую, розповідаю, малюю, фотографую, отак відноситься, просто, ну, це для мене відкриття було. Дійсно, хоч... ви таку ви величезне місце в своїй творчості, саме от Індії, так? Ну, Індія так, посіла вашій творчості, там... і ви ж не перший раз туди літали, ви вже 15-й раз, ви постійно прилітаєте, малюєте, настільки, скажімо так, підносите ось цей народ, але я, ви їм пробачили, правда? Я читала ваші пости, знаєте, ви я ж кажу, от є такі люди, кому там, ну, якусь там дрібничку не вибачиш. От я досліджуюся в собі, не можу пояснити. От є, от є якусь дрібничку, щось тобі погано людина зробить, от хочеш вибачити, а не можеш, все життя пам'ятаєш. А ці зарази, от що б вони мені не робили, і грабували, і зраджували, і стільки вони мені неприємності життя доставили, все одно люблю. От люблю гадів і все. От бачу, аж плачу. Не знаю. І знову поїдете до них, я не полетите. Можу, знаєте, що таке любов? Це коли не можеш пояснити собі і іншим, чому це відбувається. Причину. От чому от я вас люблю, там, розумієте? От побачишся, любишся, а потім ночами спиш. За що? За що, собственно? Да, за то. Не пояснюєш, просто любиш і все, кохаєш і все. І так оці підлі індуси. От такі вони милі мені. Це так мислить такі творча людина. І взагалі там такий рай, Боже мій. От знову порівняв, в минулому році подивився Таїланд, всі Таїланд. В цьому році подивився Камбоджу. Да, ну непогано. Але, і до речі, Камбоджа мені трішки сподобалася, знаєте саме чим? Що кажуть, той народ з'явився при сполуці їхнього місцевого населення з індусами. А індуси з'явилися при сполуці з українцями. Там ж давні шляхи аріїв, тому подібне. Так що і камбоджійці теж, мабуть, теж українці, тому вони рідні. Але все одно виграє Індія. Боже мій, я не можу пояснити. От, всі, хто раз там побував, він вже не повернеться звідти ніколи. Принаймні душею, мріями, думками. І оце місце, де я вже третій рік зупиняюся, бо ніколи я не порушував свої традиції, відвідував і відкрив для себе різні кутки Індії. І західне, і східне узбережжя, і північ, і південь. Всюди було цікаво, і в центрі. А це щось засів таке маленьке містечко, як село Гокарна. От, здавалось би, нічим не відрізняється, немає якихось там таких от красот якихось неймовірних, а от є щось таке, що от, як знову, от, що ти любиш? Ну, не знаю, от, люблю і все. Ходиш і плачеш там від щастя, і люди щиріше, чим менше, ну, як там сказати, чим ближче до природи, і у нас в селах, от, тим добріше люди. Зараз вже і нас все змінилося. А там воно, ну, щиріше, де більше от, тваринок, дерев, лісу, поля. Там, як кажуть, там живе Бог. Як кажуть, духи і Бог люблять місця, де більше природи, де менше міст, де менше каміння, де менше сутолоки. І от там от, і відчувається в людях оця безмеж, ця співглядання Всесвіту і любові, духовності, душевності. І я так люблю в цьому купатися. І саме в цій Гокарні воно і присутнє. Так, ви повернулися додому, повернулися в Україну. О, і тут вже почався процес самоізоляції. Батьківщина. Почалася батьківщина. Вас одразу в аеропорту, так, вам сказали встановити таку програму, яка має назву «Дій». Це ще в Гокарні. З нас ви потребували, бо нас і з Гокарни не випустили. Нас фотографувала поліція, як ми в бус сідали, як ми від'їжджали. Там тисячу блокпостів було по дорозі. І всюди перетині штата Карнатика і Гоа теж там прямо, я не знаю, ну, міста влаштували. І там міряли, ну, все, ледні там вагу і все, що тобі завгодно. Перевіряли всі, і на кожному кроці покажіть програму. В аеропорт теж війти неможливо, програма. В літак зайти теж всюди блокпости, всюди требували цю програму. Її було, треба було поставити, а активувати вже по місцю ізоляції. Ось. І, ну, як все у нас недолуге, і ця програма – це просто і сміх, і гріх.
скільки чому? Вона коштувала здоров'я. Ну, почалося, я приїхав по адресі, де я вказав, ще в паспортах, в документах, от, і там же її активував. І вона мені зразу пише. Сер, хотів сказати, що обережно, ви знаходитесь не там, де ви повідомляли поліцію і тому подібне. По-перше, я там, де повідомляв, це вже перший був збій. Ну, кажуть, вона дає збої, але чому на нас ви проповіли? Чомусь вона геолокацію неправильно визначила. Ну так. Потім почалося, що неможливо сфотографувати собі. І причому, ну, мені здається, що це дуже підступно зробили. І мені десь враження, що може держава і на цьому хоче заробити. Бо, а можливо, просто там, недосконала якась програма. Ну, знаєте, можна двояко, от, якщо от, починаючи з цих евакуаційних рейсів, які не евакуаційні, а вдвічі, втричі дорожчі, ніж повинні були б бути звичайними квитками, вже незважаючи, що безкоштовні. Ми постраждали. У всіх були свої квитки проплачені, і нам все це повідміняли, і ми повинні були, окрім вже тих квитків, що маємо, купувати втричі дорожчі інші квитки. Потім добратися, скільки це коштувало від місця, де ми всі перебували. Боже, там, а скільки, господи, скільки можна розповідати? Там же ж вже деякі іноземці, якісь українці прилетілися в дикунів. Поліція спіймала в печерах, печерні люди, українці жили, бо їх з готелів повиганяли, уявляєте собі? Ну, а людині нема за що повернутися, наприклад. Ні то, що і за що, і не дожити. І не дожити. Ой, це інша картина, це знову я від Індії такого не очікував. Стали виганяти на вулиці людей з готелів. Готелі порожні стоять, а тут під зад ногою, і мене така ситуація трапила. Ось, просто виганяють на вулицю без права влаштуватися в інші готелі. Ось. Ну, я про те, що дуже дорого коштувало, приїжджаєш сюди, скільки от коштує тобі. І ще от мені враження, що все ж таки от, програма дій. Ну, як ви, от, вам смс-ка приходить, телеграм, вайтсап, вайбер. Повідомо, дінь-дінь-дінь, да? Чи дзвінок, а тут нема. Ти нема. Повинен сидіти тупо, дивитись увесь день на екран. А екран весь день не буде світитись, він погасає. Треба вмикнути, війти. І отак весь день, я перші дні так і сидів. Тобто ніякого звукового сповіщення немає, ніякого. Що приходить якесь повідомлення? Це якось, ну, дивно виглядає. Ось. І мені ж закрадаються думки, що це може і навмисно зроблено. Ось. А якщо на протязі 15 хвилин ти не сфотографувався, це повинна приїхати міліція, поліція. Ну, українська поліція, ви ж знаєте. Ну, взагалі вважаю, що в Україні поліції не існує. Просто є люди, які ходять в цій формі. І це факт. Вони самі так і кажуть. Кажуть, у нас немає прав вас захищати. Нам написали такі закони, що ми не маємо права ловити злочинців і тому подібне. Уявляєте собі? Ось. І от повернутися до цієї програми, вона давала збій, не можна зробити фотографію. Я кожного разу визивав, як порядна людина, поліцію. Кажу, виїжджаєте, я такий-то, живу по такій-то адресі, навіть пісять на вулиці не виходжу. Приїжджайте, я фотографувався навіть в одному теж місці кутку, в одній тій же одежі, щоб, не дай Боже, там щось хтось не за підозрив. Ось, все слухався як треба. Починаючи, як місцеві жителі відреагували. Це взагалі, ми вже інші люди, ми вже нижча каста. Місцеві жителі в Україні, так, ви маєте на увазі, коли ви повернулися в місце перебування, так, ми на вже, самоізоляції? Так, ми вже, знаєте, ізгої, ми вже, знаєте, як ну, дійсно прокажені, ми вже люди там третього сорту. Люди вже вирішили, що ви ми вже взагалі там і не дихати, і не підходити, попередили там місцеві депутати, вусенки такі є. Ось, попередили, не підходьте, їжу тільки під паркан, на паркан повішали і тікаєте. Гляньте собі так, не смійте, у вас же діти. І ти так читаєш, думаєш, господи, хто ж я такий? А, так про програму дій. Телефоную поліцію, вони кажуть, сер, ну, хочу сказати, ми зареєстрували, їхати не будемо. А чого не приїхати? Бензин безкоштовний, просто приємна прогулянка, трупів немає, просто прогулялися туди-назад. Ось і приїхали. Ні, ми запишемо, що програма дає збій і тому подібне. Ще про цю програму. Потім вони зробили ще краще. Значить, фото вже зробити було неможливо. І уявіть собі, значить, прийшло повідомлення, я її таки піймав. Зробіть фото. Я, значить, вже не можна нічого нажати, просто тупо дивишся на екран. Вирівняйте обличчя. Ти рівняєш, я не знаю, як його треба рівняти. Ніс все одно виступає, очі далі. Я кажу, я ж не китаєць закусаний бджолами, я ж не блюдечка, все-таки вуха далі. Як його може? Але рівняю. Пише знову, обличчя не знайдено.
Я думаю, Боже, я приїхав за кордону, я загубив обличчя, дивлюсь попереду, позаду, нема на землі обличчя, дивлюсь люстерку, обличчя на мені, дивлюсь, немає обличчя. Я думаю, все на місці, вирівняйте обличчя, немає обличчя, вирівняйте обличчя, немає обличчя. І не фотографує. Потім отак мучишся півгодини, воно тебе пише, обличчя не знайдено. Да, обличчя не знайдено, потім пише, не ховайте обличчя. Я знову вже цю програму кидаю, дзвоню в поліцію, приїжджайте знову. Так, скільки там треба було десь не менш 3 разів на день фотографуватися. Ну, вони сміються, кажуть, ну що, телефонуйте на розробникам цієї програми. А розробники цієї програми на самоізоляції. До них дзвонитися неможливо, вони ховаються. А є якийсь номер, який ти повинен заплатити шалені гроші, щоб до них дзвонитися. Коротше, не їжджайте за кордон, сидіть вдома. Ох, Юрію, багато вам довелося пережити. Самоізоляція пройшла успішно, так, у вас, я так розумію? Ну, вижив. Вижили, населення, так? Може, там і шкодує, що воно так приймалося, а зараз, я вже, можливо, вижив. Їм вже соромно, можливо, що вони так на початку прийняли. Ні, ти знаєте, це українські депутати. Ви розумієте, це каста. Їм не стають, їм народжуються. От ви не підете в депутати, да? Вон оператор наш, мій друг улюблений, не піде. Ось, а оце люди, які народжені для того, щоб кров з нас пити. І все одно ви на позитиві, ви у творчості. А як же, я вас бачу, я сподіваюся, що ми ще не одного разу поспілкуємося з вами у студії, а глядачам будемо показувати не уходити, ваші якщо картини. Ви так подобаєте. Але час у нас все-таки має бачите, якісь межі. Бачите, і я вам бачите. Дякую за зустріч в ефірі. Юрій Камишний завітав до нас у студію.